Вітаю всіх добрих людей. От поломилося у мене від електровентилятора на стоїчках такі штучки. Вони китайські, поломилися. Зараз я щось його придумаю і покажу вам. Ось такі штучки я нарізав, робив їх як лапочки. Наждачково вони дуже хорошо вирізаються. От різав, вирізається взагалі класно. Пізніше зроблю і покажу, як вона виглядає. Потім можна покрасити її у чорний колір. І сюди можна прикрутити щось, щоб воно матизувало. Можна резиночки, можна якийсь войлочок наклеїти. Пізніше покажу. Вирізав на наждачково обикновенному. Зараз це зроблю, тоді покажу, як належний вигляд воно буде. Ось сіючки прироблені до електровентилятора. Ще попрацює. Сам вентилятор робочий. Просто сіючки китайські розсунулися. Під низ ще щось підклею, щоб більше воно стояло краще. І щоб підлогу не портило. От сюди підклею під низ. І все, він буде устойчиво стоять, не то, щоб було китайське. Сіючки. Ось такої штучки я зробив бокові стоїчки, а то це защолочки, вони від вібрації повилітали. Оце ширпотреб Китай. Ось. Стоєчка буде стояти. Можна закрасити чорний колір. Можна було б і зробити отут так рівно і сюди корочка прикрутити. Або сюди, наприклад, тут сюди щось зробити. І корочка сюди прикрутити просто. Але я вирізав так, подумав, це буде надійніше. Стоечка для електровентилятора. Нормальненько. Я ж говорю, можна було б і цих стоячок не робити, сюди корочок прикрутити, рівно просто відрізати. І стояв би на корочках отаких можна було б. Всім, кому сподобалось моє відео, ставимо лайки, підписуємося. Поприкручував я. І воно так в пази позаходило нормально. Можна сюди, я говорю, ще наклеїти резину, або прикрутити, або войлочка яку, щоб воно, побачимо, прикрутимо, потім, можливо, наклею, щоб воно. І буде далі служитися стоєчка. Всім добра, здоров'я.
здоров'я,